Рад церкви Ісуса Христа. Слава Ісусу Христу! Щиро вірю в те, що ми всі радісно прийшли сьогодні в цей недільний ранок для того, щоб разом прославити Господнє ім'я, для того, щоб разом дійсно порадіти. І для початку хочеться роздумувати коротко над прекрасним і радісним псалмом, який записаний в нашій Біблії. Відкриємо, будь ласка, цей псалом, це 99-й, в деяких Бібліях, можливо, 100-й. Псалом, він звучить наступним чином. «Уся земле, покликуйте Господу, служіть Господеві із радістю, перед обличчям Його підійдіть зі співом. Знайте, що Господь Бог Він нас учинив і Його ми, Його ми народ та отара Його пасовиська. Увійдіть Його в брами з подякуваннями, на подвір'ях Його з похвалою, вихваляйте Його, ім'я Його благословляйте, бо добрий Господь, Його милість навіки, а вірність Його з роду в рід». Думаю, для багатьох це є дійсно прекрасний, знайомий текст. Можливо, навіть хтось його знає на пам'ять. Цей текст, напевно, являється одним із найяскравіших прикладів того, як можна хвалити Господнє ім'я, як можна славити Господнє ім'я. В цих декількох віршах, декількох текстах звучить неймовірний заклик радості, неймовірний заклик до поклоніння, до подяки Господу, заклик об'єднатися в молитві, об'єднатися в співі, у словах і просто в служінні, у хвалінні Господнього імені. І в цих закликах є дві причини. Перша причина – радіти або славити Господнє ім'я, записана в третьому тексті, звучить наступним чином. «Знайте, що Господь Бог Він нас учинив і Його ми. Його ми народ, отара Його пасовиська». Знайте, або пізнайтеся, або впевніться, що Господь є Бог. І немає інших богів на цілому всесвіті, на цілій землі. Пізнайте, що Бог Ізраїля є Господь, є істинний Бог на усій землі. Радійте, що Він нас створив. Ці слова можна застосувати в двох значеннях, а саме те, що Господь створив нас всіх як людство, і те, що Господь Бог створив або благословив свій народ Ізраїля. Якби Господь не вчинив цих двох речей, ми б не мали сьогодні такої неймовірної радості. Ми б не могли зустрітися тут. А все тому, що через цей народ, цей прекрасний, дивовижний народ, Господь дав нам Спасителя. Це прекрасно, це чудово, і цьому потрібно сьогодні радіти. Радіти, що ми народ та отара Його пасовиська. Це ще один чудовий і прекрасний образ того, як піклується про нас наш Господь. Як люблячий пастир, який піклується про своє стадо, він сьогодні є нашим пастором. Цей образ використовується неодноразово в Біблії. Неодноразово говориться про царів. І також говориться про Господа нашого Ісуса Христа, який є пастором для церкви, яку веде Він за собою. Друга причина радіти, яка записана в цьому тексті, знаходиться в 5-му вірші. Давайте прочитаємо. «Бо добрий Господь, Його милість навіки, і вірність Його з роду в рід. Радійте всі за доброту, за вірність і за милість Господню, яка дарована сьогодні нам. Дякуйте, бо добрий Господь». Лише Бог може являтися джерелом всіх благ і джерелом всієї доброти, яка може бути у людства. Лише Бог являється ідеальним джерелом благості та доброти. Він може являтися вершиною, можна висловитись, вершиною всіх добродійств та усього добра на цій землі. Дякуйте Господу за Його милість навіки. Лише завдяки милості Божій ми сьогодні знаходимося на цьому місці. Лише по Його милості ми дожили до цього моменту, і по Його милості ми можемо слухати цей текст. Давайте більш детально розглянемо питання милості. Милість –
це незаслужене благовоління, виявлене особою вищою по статусу. Тому, хто знаходиться нижче від неї, по відношенню до якихось покарань, прогріхів, бо, можливо, боргів. Щоб пояснити просто, що таке милість, потрібно згадати притчу Ісуса Христа, яку Він розказував, і яка записана в 18 розділі Євангелії від Матвія. Пам'ятаєте, там записана притча про немилосердного боржника. І пам'ятаєте, що цей боржник був винен своєму панові аж 10 тисяч талантів. І пан його, по милості своїй, прощає йому цей величезний борг. Ось що таке милість. Милість Божа являється до нас, являється через його величезну любов. Цією любов'ю він полюбив все людство. Без будь-яких причин, без будь-яких заслуг, без будь-яких достоїнств наших. І ця любов народжується, в цій любові народжується милість, яка вища за всякі наші гріхи, яка вища за всякі наші чини. В старому заповіті Господь являв свою милість до багатьох людей. Ми багатьох персонажів можемо знаходити, які дякували Господу за ту милість, яку Він проявив до них. А особливо Господь з'являв свою милість на народ Ізраїля. Він обрав цих особливих людей для того, щоб вести їх, для того, щоб дати їм особливу місію. І милуючи його, незважаючи на його прогріхи, які цей народ робив, він його любив і прощав. Варто згадати один із прикладів історії цього народу. Пригадайте собі ситуацію, коли народ Божий отримав заповіт від Господа. Бог створив, пам'ятаєте, камінні скрижалі, на яких записав своє слово. Але народ в цей момент просто відвернувся від Бога. І цей момент вони розпочали поклонятися якомусь тельцю, називаючи його Богом. Господь розгнівався і Він навіть хотів покарати народ і стерти весь цей народ. І лише заступництво Мойсея дозволило відвернути від цієї страшної речі. Завдяки Мойсею від цього не трапилось. Бог змилосердився над ними і простив їх за це, і промовив наступне. Це є вихід, 34 розділ, 6 вірш. І перейшов Господь перед лицем його та й викликнув: Господь, Господь, Бог милосердний і милостивий, довготерпеливий і многомилостивий та правдивий. Господь не залишив навіть таку, здавалося б, непростій ситуації свого народу і прощає їх. Незважаючи на наші гріхи, Бог милостивий до нас. І завдяки цій милості ми не покарані сьогодні. Ми ще можемо знаходитися на цьому місці. Завдяки цій милості Бог послав свого Сина на цю землю для того, щоб людство могло отримати спасіння. Особливий прояв цієї милості явився у самопожертві на Христі Сина Божого Ісуса Христа. Для того, щоб усі ми змогли примиритися з Богом. Ось це був неймовірний прояв милості до всього людства. Саме через цю жертву, саме через прояв цієї найбільшої милості для усього людства, ми можемо мати сьогодні спасіння. Ми можемо знати, що таке спасіння. Ізраїльський народ неодноразово відчував милість Божу до себе. І тому вони так багато оспівували і так багато хвалили Боже ім'я за цю милість, проявлену до них. Сьогодні ми на цьому місці зібралися лише по цій великій милості, проявленій Богом до нас. Думаю, кожен з нас може пригадати ті гріхи, які в нас є.
А ще скільки гріхів ми не можемо чисто фізично їх згадати. Але незважаючи на це, Господь прощає нас. Тому що Він любить нас. Тому що Він готовий проявити цю милість сьогодні і вже до кожного з нас. Саме в цьому проявляється Господня милість. Дякуйте за вірність Його. Бог являється вірним і виконує всі свої обіцянки. Ми це можемо неодноразово зустріти, читаючи Слово Боже, бачачи, як відбувалися пророцтва, як вони виконувалися. І Він вірний виконати їх в майбутньому. Він вірний виконати те, що Він обіцяв своїй церкві, те, що Він сьогодні обіцяє кожному з нас. Дорога церква, дорогі присутні брати та сестри, сьогодні ми зібрались на цьому місці для того, щоб радіти, для того, щоб славити Боже ім'я, для того, щоб разом посміхатися Богові і дякувати. Ми повинні дякувати за те, що Бог є нашим Богом, за те, що Він є вічний Бог. Ми повинні вихваляти Бога за те, що ми створені ним. Ми можемо бути людьми, а Він створив людей. Ми повинні дякувати Богу, тому що Він сьогодні являється тим пастирем, який веде свій народ. Сьогодні ми знаходимося на цьому місці для того, щоб дякувати Богові за Його доброту. Ми повинні дякувати за Його милість до нас, незважаючи на те, що ми робимо в своєму житті. Ми будемо дякувати за вірність Богові, за те, що Він вірний і готовий провести нас через будь-яку ситуацію нашого життя. І це дійсно прекрасно. Тому давайте разом зараз станемо і чудово в молитвах коротко подякуємо Господу, воздамо Йому всю хвалу і славу. Йому єдиному хвала. Амінь.